Оце все те саме, що я питаю. Це все те саме. Тому, але ключове по Яценюку. Я просто розказую вам історію, от таких от... 5 хвилин лишається, в мене ще пару питань є. 5 хвилин взагалі? Так. Ну, це ключове. Чому він мене взагалі звільнив? Чому це все почалося? Тому що... Звільнила Рада. Ну, Рада звільнила, але він зробив все для того, щоб він зробив цей хайп. Тому що я виступив публічно з критикою Кабміну і з критикою його особисто про те, що зманіпулювали в виборах в цю комісію, яка обирала членів НАСКу. Нас терміново викликали в 8 годині вечора. Швиденько, нам треба призначити, проголосувати Кабміном за членів оцієї відбіркової комісії, членів НАСК. Я кажу, окей, давайте, покажіть мені резюме, я хоч подивлюся, з кого ми будемо голосувати. А мені заступник міністра Кабінету міністрів каже, слухайте, це все формально, ви тільки повинні проголосувати, ви до цього не маєте ніякого відносину, просто проголосуйте все. Я кажу, ні, я голосувати не буду, тому що дайте мені почитати, за кого. Вони мені 15 хвилин не хотіли давати, я потім витребував, вони мені принесли, я сказав, що тут я бачу, що ці резюме буде підготовлені в одному кабінеті, там маніпуляція, тобто там виборів ніяких не було, там ці громадські організації повинні були обрати представників туди. Там було все зманіпульовано. Мене запросили, Transparency International запросили на прес-конференцію через тиждень. Там був і Лещенко, там був і Єгор Соболєв, і я там розказав про всю цю історію і публічно розкритикував це все і закликав Кабмін відмінити це рішення. НАЗК – це Національне агентство запобігання корупції, треба пояснити. Але саме головне, наступний же день, оце все почалося, що ви показували, на наступний же день. Чому? Тому що Яценюк, це було взагалі перший виступ критичний діючого міністра проти прем'єр-міністра, взагалі, як мені сказали в історії, на прес-конференції, коли міністр проти рішення Кабінету. У нас прем'єри проти президентів виступали. Ну, то інше. Послухайте, ви в політику збираєтеся? І зараз, одну хвилинку, і він хотів показати всім іншим, що якщо ви таке зробите, то будете ставати Шевченко. Слухайте, Яценюка теж відправили в відставку. Ну, це вже пізніше, добре, так.